За свою небайдужість молодий чоловік поплатився власним здоров'ям. Він вирішив зробити зауваження зухвалому порушнику правил дорожнього руху. Уявіть, водій на мерседесі вирішив об'їхати затор по тротуару. Об'їхати це м'яко кажучи. Машина летіла на пристойній швидкості, а ще водій сигналив пішоходам, які ледве встигали звільнити шлях. Так от, небайдужий чоловік зробив зауваження, а у відповідь його добряче побили. А ще чоловіка майже кілометр провезли на капоті машини. Він просто зробив зауваження, цілком справедливе та аргументоване, а натомість став жертвою. Жертвою кривавого побиття, розбита губа, травми голови, можливо, навіть струс мозку та чимало синців та подряпин на тілі. Про моральний стан цієї людини годі казати. Молодий хлопець усього-навсього хотів домогтися справедливості, а натомість і сам став жертвою зухвалого свавілля. Про кричущу історію стало відомо з посту на Фейсбук. Потерпілий описує хронологію подій так. Мовляв, невідомі на мерседесі їхали по тротуару і сигналили пішоходам. Хлопець з іменем Ярослав попросив чоловіків бути обережніше. І ось що сталося далі. Повертався ввечері додому і осмілився зробити ввічливе зауваження водію, що сигналив мені на тротуарі. За що згодом потерпів від фізичної розправи і чудом не загинув під колесами того мерседеса. Чоловіків відповідь на зауваження сильно побили пішохода, сіли в машину і хотіли їхати далі. Постраждалий, звісно, спробував зупинити своїх кривдників, перегородив проїзд, а за мить опинився на капоті автівки. Так його провезли ще близько кілометру. Це відбувалося хоч і ввечері, але на доволі людному Повітрофлотському проспекті у Києві. Постраждалий, м'яко кажучи, у шоці. Розповідає, лише диво його врятувало від смерті. Що цікаво, навіть попри травму побитий хлопець не шкодує, що зробив зауваження людям, які, на його думку, грубо порушили правила. І подібні історії не поодинокі, втім далеко не всі випадки, де небайдужі намагаються відстояти справедливість, а у підсумку стають жертвами агресивних порушників, потрапляють на відео. Однак наступна історія таки була, так би мовити, зафіксована. Трапилася вона восени і теж у Києві. По вулиці Дегтярівській мерседес, аби оминути затор, заїхав на трамвайну колію та проїхав нею кілька метрів. Повз цього порушення спокійно не зміг пройти молодий чоловік. Хлопець перегородив рух автомобілю, бо той їхав у недозволеному місці. У підсумку небайдужий пішохід ледь не поплатився своїм життям. Він в відповідь на це закрив вікно і почав мене давити. Потом, ну, когда уже ноги оказались уже хорошо под машиной по колено, я для того, чтобы он меня не переехал, просто физически руками напрыгнул на капот, ну и вытащил себя вверх и отпрыгнул от машины. Водій мерседесу розлютився не на жарт, дістав вбиту і з погрозами накинувся на хлопця. Я тебе по голові нахожу, я з'їду, кого ти б***ь стучив? Дебошира неможливо було вгамувати, він дістав зброю. До пострілів, щоправда, не дійшло, втім хлопцю вистачило й кулаків. Психологи кажуть, останнім часом кількість небайдужих або навіть нетерплячих людей збільшилася. Українці все частіше не терплять, відверті порушення, вступають в суперечки, не дивлячись на те, що їм може загрожувати небезпека. Перше, это то, что люди, готовые на поступок, они стали более радикальны. Это раз. Да? Второе, это то, что в обществе есть запрос на правопорядок. Очень большой запрос. Вот, люди это осознают, и это создает такое фоновое настроение, готовность действовать радикально. Третий момент – это общее недовольство и недоверие правоохранительным органам. Як ми бачимо, хлопцям, які не змогли байдужо пройти повз порушників, добряче дісталося. Але й буває навпаки, коли громадська активність і бажання справедливості зламує тонку грань закону, і борці за правду самі переступають закон. Все чаще люди начинают проявлять какие-то внутренние качества, которые иногда могут быть качествами, связанными с сознательностью, сознательным поведением, а иногда это просто агрессия. Як приклад, ситуація сталася в Києві на Софіївській вулиці. Тут жінка припаркувала свою автівку в недозволеному місці, через що утворилася величезна пробка. Люди, не чекаючи, поки водійка повернеться, самі прибрали машину. Однак при цьому подряпали її та спустили її колеса. Випадкові перехожі, які стають свідками несправедливих, за їхньою думкою, ситуацій, дійсно борються за правду, але часом справді перегинають палицю. І тут є кілька причин, кажуть експерти. Це, власне, постійна напруга в суспільстві, і ще один фактор – це недовіра до поліції. Адже на такі радикальні кроки люди йдуть часто саме через невіру в те, що після звернення до правоохоронців порушника покарають, а їхня жага справедливості буде вгамована. На перший раз достатньо зробити просто зауваження. І це буде ставити більшу кількість людей на бік правоохоронних органів. Але, звичайно, ще і нам, не лише правоохоронцям, але й нам дечого не дістає. Правової культури,
впевненості в тому, що працівники поліції складають протокол правомірно, і що всі, хто буде порушувати у такий спосіб, наприклад, як я порушив законодавство адміністративне, будуть покарані. І тут виникає навіть не двосторонній, а тристоронній конфлікт. З двох боків – люди, з третього – поліція. Є порушники і ті, хто не бажають миритися з несправедливістю. І ті, хто не боїться поліції, тому дозволяють собі виїжджати на зустрічну смугу, паркуватися в недозволених місцях і навіть бити тих, хто робить їм за це зауваження. Є небайдужі громадяни, які ладні наразити себе на небезпеку, аби домогтися свою справедливість. І в цьому прагненням також іноді опиняються в позиції порушників закону. Відносини цих сторін якраз мали б регулювати правоохоронці. Втім, як уже було сказано, їх не вистачає на вулицях. Їм часто бракує професіоналізму і, головне, довіри людей. І виходить така ситуація, що на вулицях панують свої закони, і люди правлять свою справедливість. Можно говорить о том, что наши люди стали понимать, что все зависит и от них тоже. Не надо кивать на власть, можно эту власть осуществлять непосредственно, как и написано в Конституции. Полиции не доверяют, так как она не вовремя приезжает. Работает часто на две стороны. С ней можно договориться, к сожалению, полицейская реформа не прошла на сегодняшний день на том уровне, на котором бы хотелось гражданам Украины. И поэтому сами полицейские, которых слишком мало для такого большого города, который не успевает даже оформить транспортные происшествия, часами нужно ждать. Когда в 102 невозможно дозвониться по 15-20 минут, а потом еще нужно час-два ждать, пока они приедут. Понятно, что в такой ситуации граждане понимают, что они один на один со своими проблемами и должны сами их решить.